Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі усіх охочих тестують на наявність імунітету до коронавірусу. Як це відбувається? На Тернопільщині почали виплачувати підвищену пенсію. Хто отримає збільшені виплати? Перше порушення під час зовнішнього незалежного оцінювання зафіксували в Тернополі. Понад 30 тернополянам за два дні зробили тести на наявність імунітету до коронавірусу, розповіла завідувачка відділу епідеміологічних досліджень обласного лабораторного центру Вікторія Гаврилюк. За її словами, раніше це дослідження робили лише тим, хто був у групі ризику. Це особи, які контактували з хворими на коронавірус, і медики. Тест роблять в обласному лабораторному центрі. Він платний, каже Вікторія Гаврилюк. Це дослідження, за її словами, дає змогу визначити, чи людина хвора на COVID-19, чи вже перехворіла та має імунітет до вірусу. Як роблять цей тест, бачила Марія Котенко. У пункті забору крові обласного лабораторного центру лаборантка Ірина Душенько бере кров з вени тернополянина Петра Прибули для імуноферментного аналізу. Після того, як ми від людини відібрали кров, кров центрифугуємо, відбираємо сивороткові піндорфи і доставляємо у вірусологічну лабораторію, де безпосередньо проводиться таке дослідження. На протязі 3 робочих днів результати будуть готові, люди зможуть їх отримати на нашій базі в 6-му кабінеті. Як розповів Петро Прибула, про тести прочитав в інтернеті. Каже, прийшов дізнатися, чи має імунітет до коронавірусу. Щоб знати, там, чи був хворий, чи не був, тому що в період перед карантином був хворий. Тому, якщо є антитіла, то вони вже сформовані, ми вже будемо знати, напевно, чи боятися, чи не боятися. Завідувачка відділу епідеміологічних досліджень Вікторія Гаврилюк каже, за день цим методом можуть обстежити до 70 осіб. Ми проводимо такий відбір крові на аналіз, імуноферментний аналіз, тобто на наявність чи відсутність імуноглобулінів А або G до SARS-CoV-2, так званого COVID-19. Якщо це стосується імуноглобулінів А, людина прийшла дізнатися, чи вона на даний час хвора або в стадії захворювання, ми її тоді скеровуємо на сімейну медицину до свого сімейного лікаря і, звичайно, підтверджуємо цей тест ще ПЛР-тестом. Якщо це виявлення імуноглобулінів G, то це означає, що людина вже має стійкий імунітет до даного захворювання, тобто вона їм перехворіла. А це вірусологічна лабораторія обласного лабораторного центру. Сюди везуть кров для дослідження. О 14-й годині сюди привезли 40 зразків сироваток крові, яку відібрали у тернополян, розповіла завідувачка вірусологічної лабораторії Людмила Дімєнтєва. Вона показує імуноферментну тест-систему. SARS-CoV-2 імуноглобуліни М розрахований на 480 досліджень, включаючи контроль. Результати будуть через 3 години. Здійснюється апаратна постановка. Перед вами є, у нас в даній кімнаті є 3 набори апаратів. Кожний набор складається з аналізатора, термостата, промивача. Працюємо згідно інструкції на сертифікованих наборах. Дослідження проводять дві бактеріологині – Олена Чура та Дарія Гаврилюк. У нас зараз перший етап, ми всі вуночки вносимо гроші для розведення сироваток. Воно так зразу не проявляється, це довгий процес. Для проходження тесту не потрібен попередній запис і не обов'язкове направлення сімейного лікаря, каже головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Ми будемо знати про стан захворюваності і стан імунітету нашого населення області. Це дуже важлива інформація. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дослідження методом імуноферментного аналізу в обласному лабораторному центрі почали робити наприкінці травня, каже Оксана Чайчук. За її словами, за цей час цим методом протестували 1366 осіб. З них у 13 виявили коронавірус, ще у 24 людей підтвердили наявність імунітету до хвороби, каже Оксана Чайчук. Відсьогодні на 14 днів призупинили роботу тернопільського дитячого садка номер 6. У 5 дітей цього дошкільного закладу лабораторно підтвердили коронавірус. Зараз вони на самоізоляції вдома, почуваються добре, каже директор тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артемович. За словами Володимира Паничева, епідеміолога обласного лабораторного центру, протестували 8 дітей і 2 вихователів садка, які контактували з хворими. COVID-19 у них не виявили.
У нас є підозри стосовно джерела, але такі речі треба озвучувати після того, як ми вже з'ясуємо всі обставини, які цьому сприяли. Але є в нас підозри стосовно одної дитинки, в сім'ї якої були хворі. За словами Володимира Паничева, дитячий садок номер 6 відвідує 104 дитини. Нагадаю, з 22 до 26 червня на карантині був тернопільський дитсадок номер 9. Про це повідомляла заступниця начальника міського управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, тоді коронавірус підтвердили в одного із працівників закладу. І також з 10 до 22 червня на карантині був тернопільський дитсадок номер 12. Там, за словами начальниці міського управління освіти Ольги Похиляк, тоді захворіла методистка цього дошкільного закладу. Коронавірусну інфекцію у неї підтвердили 8 червня. За добу на Тернопільщині коронавірус підтвердили у 32 людей, каже Володимир Паничев. Захворіли люди у Тернополі і 5 районах. Тернопіль – 11, в тому числі один медичний працівник не міського медичного закладу. Тернопільський район – 1, Збаразький район – 4, Гусятинський район – 12, в тому числі двоє дітей і один медичний працівник. Борщівський район – 1 випадок, Підволочиський – 3 випадки, в тому числі одна дитина. Серед захворілих всього 347 медичних працівників. За добу їхнє число збільшилося на 2 випадки. 23 людини за добу одужали, летальних випадків не було, каже Володимир Паничев. Загалом від початку спостереження в області зареєструвало 2101 випадок COVID-19, з них 1275 осіб вже одужали і 30 померли через ускладнення. За словами Володимира Паничева, методом полімеразно-ланцюгової реакції всього протестували 25 820 осіб. Це дослідження допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування. Не менше 50 мільйонів гривень має надійти до області для компенсації збитків, яких завдав жителям Тернопільщини паводок на Дністрі. Про це сьогодні розповів перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. За його словами, суму цих збитків визначила експертна комісія Пожежно-рятувальної служби України. Виокремлено збитки, які вже будуть підлягати відшкодуванню. Зокрема, це йдеться, передбачено постраждалих 14 населених пунктів в двох районах області. Це йдеться про Монастирський та Заліщицький райони. Йдеться про 148 будівель, зокрема, серед них 49 житлових, 99 господарських, 6 населених пунктах. І йдеться про підтоплення 882 гектарів сільськогосподарських угідь в 11 населених пунктах, а також 265 приватних процентивних ділянок, а також 170 колодзів. Тобто це вже той обсяг, який зафіксовано даним протоколом. І він буде підлягати пізніше відшкодуванню, коли буде включено у постанову, яка передбачить на це кошти. За попередніми підрахунками, обсяг збитків від надзвичайної ситуації складає понад 50 мільйонів гривень. Тобто, як мінімум 50 мільйонів гривень нам мали би виділити для ліквідації всіх наслідків негативних, які наступили, а також для відбудови тої пошкодженої дамби Д3, про яку йдеться мова, та спорудження нової дамби. На Тернопільщині рятувальники відкачали воду з усіх житлових будівель, які підтопило через паводок. Про це повідомила речниця Пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, за дві доби у Монастирському районі рятувальники відкачали 3400 кубометрів води, очистили 16 криниць, 8 будинків, 7 господарських будівель і 38 присадибних ділянок. Ірина Крупа каже, в районі продовжують працювати 25 рятувальників. За її словами, ще підтоплені 7 присадибних ділянок, 3 підвали, 9 криниць і 22 гектари сільгоспугідь. Нагадаю, рівень води у Дністрі почав підніматися 24 червня, а тоді через паводок у Монастирському районі підтопило 3 села – Вістря, Устя-Зелене і Коропець. З них евакуювали майже 200 людей, понад 100 городів, 24 господарства та 8 житлових будинків затопило у селі Вістря. У Коропці підтопило 42 господарства, 46 гектарів городів і 38 будинків. І у селі Устя-Зелене вода розмила частину дамби, яка захищала від потоку води сільгоспугіддя, затопило 600 гектарів сільськогосподарських угідь. Загалом через розлив річки Дністер підтопило 21 населений пункт у 4 районах – це Монастирський, Бучицький, Заліщицький і Борщівський.
Пенсіонерам Тернопільщини виплачують підвищену пенсію. Зокрема, на 74 гривні зросла пенсія для тих осіб, які отримували мінімальну виплату. Мінімальна пенсія виросла разом із прожитковим мінімумом і тепер це 1712 гривень. Хто ще отримає більше виплат, розповість Анна Хорошун. Дайте, будь ласка, трошки вітамінної продукції. Пенсіонер Григорій Стецько купує фрукти та овочі за гроші, які йому сьогодні додали до пенсії. Раніше вона складала 2350 гривень. Нині ж на 253 гривні більше. Цю супу я сьогодні купив 2 кілограми нектарину, 2 кілограми персиків, кілограм помідор, кілограм огірків. Дружина Мирослава теж отримала підвищену пенсію на 100 гривень більше. На двох їхній місячний бюджет складає 4700 гривень. Григорій з дружиною отримали підвищені пенсії, бо обоє мають понаднормовий стаж роботи. Передбачена доплата за понаднормовий стаж. Так от, доплата за понаднормовий стаж в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму переглядається в непрацюючих пенсіонерів. Пенсіонерка Наталія Кутько отримує пенсію як людина з інвалідністю другої групи. Під час Другої світової вона 2 роки провела в нацистському таборі. Від сьогодні пенсію жінці збільшили на 600 гривень, тож тепер отримує 9200 гривень. 4 тисячі з них, каже, витрачає на ліки. Решта йде на комірний харчі. Телятину, курятину, крупи. Все, що треба їсти, все купую. Такого раніше не було, щоб такі фрукти були дорогі. Директорка департаменту пенсійного забезпечення Олена Огріменко розповіла, як перераховують виплати таким пенсіонерам, як Наталія Кутько. Пенсія з усіма надбавками і підвищеннями, крім пенсії за особливі заслуги, не може бути нижчою. Для інвалідів першої групи 650% прожиткового мінімуму, для другої групи 525% і для третьої 360%. Підвищену пенсію отримують понад 5 мільйонів пенсіонерів. Решті виплати не збільшили, бо вони підпадають під інші категорії, як киянка Лідія Дмитренко. Жінка 25 років пропрацювала в дитячому садочку. Її пенсія нині 1837 гривень. Така мізерна пенсія, її фатає, ну, так, для, як говорять, для существування. Навіть за квартиру платити в мене пенсії не фатає. Якби не чоловік і не чоловіка пенсія, то я на свою пенсію не змогла б прожити. Чому Лідія Дмитренко не отримала підвищеної пенсії, розповіла Олена Охріменко. Є категорія пенсіонерів, в які в складі пенсійної виплати відсутні складові, які залежать від прожиткового мінімуму. Цей розмір пенсії не є мінімальним, він не є максимальним. З 1 липня мінімальна пенсія становить 1712 гривень. Підвищили і максимальний розмір пенсійної виплати на 740 гривень. Збільшились і розміри надбавок до пенсії, розповіла Олена Охріменко. Це, скажімо, підвищення інвалідів війни, підвищення учасників бойових дій. Це пенсія за особливі заслуги перед Україною. Це надбавка на діток. Пенсії окремим категоріям перераховують, бо з 1 липня зріс прожитковий мінімум. Роблять це автоматично. Звертатися додатково в державні установи не потрібно. Наступного разу мінімальну пенсію підвищать 1 грудня. Вона складе 1769 гривень. Анна Хорошун, Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному. Загалом на Тернопільщині пенсію перерахували для 246 183 пенсіонерів. Для 112 324 з них пенсія у середньому зросла на 43 гривні. Виплачувати підвищену пенсію почали 2 липня. Востаннє мінімальну пенсію підвищували в грудні 2019 року. Тоді з 1564 гривень вона зросла до 1638. На 35 гривень менше за кубометр гарячої води за червень заплатять тернополяни, у квартирах яких є централізоване опалення. Про це розповіла речниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, тепер у платіжках буде 55 гривень 98 копійок замість 91 гривні 36 копійок у квартирах, де не підключені рушнику-сушильники. У кого вони є, у платіжках замість 98 гривень 85 копійок буде 63 гривні. Одна копійка. Аліна Жайворонко розповіла, із чим пов'язаний такий перерахунок. На виконання рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» жовтня місяця проводить перерахунки за спожиті послуги, а саме за постачання гарячої води та централізоване опалення. Враховуючи те, що опалювальний сезон завершився в квітні місяці, то за червень та травень 2020 року перерахунок здійснювався лише за послугу з постачання гарячої води.
Рішення про проведення перерахунків пов'язане з зміною ціни на газ, електроенергію, тобто ми знаємо, що ціна на газ знизилась. Саме це було основною причиною. Одне порушення зафіксували сьогодні під час зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов, яке відбулося у 21-й школі в Тернополі. Розповів відповідальний за ЗНОВ області Юрій Шайнюк. За його словами, абітурієнтка, яка складала тестування з німецької мови, списувала, тому її роботу анулюють. Вона перед тим була в коридорі, вона собі попросилася з аудиторії, вона мала на це право. І після цього вона прийшла, вже принесла цю шпаргалку і виставила, і використовувала. Це заборонено. Перездати вона не зможе, але вона має тестування попереднє і може ще далі продовжити тестування з інших предметів. На зовнішнє незалежне оцінювання з німецької мови зареєструвалися 97 осіб, не прийшли 20, каже Юрій Шайнюк. Окрім німецької, сьогодні абітурієнти складали тестування з французької, на нього зареєструвалися 7 абітурієнтів, і найменше людей сьогодні складали знос іспанської мови. Це 4 людей. Завдання писали протягом 150 хвилин у 9 аудиторіях. Вона потрібна для вступу. Я збираюся далі поступати. Один з вузів, який я обрав, потрібна іспанська мова. Важке було аудіювання, тому що та, хто записувала, та, хто озвучувала ці тести, то вона так все говорила дуже монотонно. Так, це було просто дуже важко зрозуміти, що вона взагалі мала на увазі. І... Але так, то тести нормально. Лист написав останнє. Думаю, буде високий бал, надіюсь. Десь 2 години. Десь так. І, в принципі, якщо ти знаєш цю мову, то тобі нічого важкого не буде. Не знаю, можливо, граматика була так трошки важкою. Можливо, недостатньо слів знала, знаєте, так трошки. І думала, може стати то, може інше. Французьку ми в школі вчимо, бо я через те й обрала. Готувалася сама, проходила тести минулих років. Ну і по книжках готувалася. Добре. Перші 16 завдань – це аудіювання. Ми слухали твори, ну, різні тексти, а потім робили завдання. Найважче було вставити слова, пропущені слова в текст, бо дуже багато слів треба було вставляти. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов мають бути до 25 липня, розповів Юрій Шайнюк. Каже, ті абітурієнти, які через стан здоров'я сьогодні не змогли скласти тест, зможуть це зробити під час додаткової сесії ЗНОВ. Вона розпочнеться з 23 липня і триватиме до 11 серпня. Завтра абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови, каже Юрій Шайнюк. За його словами, на це тестування зареєструвалися більше 2,5 тисяч учасників. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.